Сьогодні в програмі, як вояки з 18 країн звільняли село від умовних терористів. На Львівщині заступив на чергування підрозділ зенітно-ракетних військ. Місія «Евакуація 200» не припиняє свою роботу ні на хвилину. Штаб міжнародної бригади працюватиме в напруженому ритмі. Завдання для з'єднання складне. Ворог підступний і непередбачуваний. Політична ситуація в зоні відповідальності нестабільна. Це вигадана країна, в якій загострилися сепаратистські рухи, на яку мають претензії, територіальні претензії сусідня країна із потужним фінансовим, політичним впливом та в готовності до введення на цю територію військового контингенту. Керівництво бригади після відповідної команди вводить багатонаціональні підрозділи на територію, яку тероризують бандформування. Тим часом спостереження за районами, де розгортаються підрозділи, ведуть безпілотники. Безпілотником я можу легко керувати, масштабувати зображення, використовувати режим інфрачервоного спектру. Техніка легко розпізнає навіть людей. Навчання продемонструє, як офіцери різних країн будуть використовувати цю техніку. Командир роти морської піхоти США на саморобному макеті місцевості демонструє задум майбутнього бою. Його підрозділ разом з литовським мають звільнити село від бандформування. Тим часом львівські курсанти, які грають роль противника, готуються боротись до останнього. Наша задача – дійствувати жорстко та використовувати тактику вуличних боїв. Міняти позиції в різних будинках, в різних точках будинку, використовувати якомога більше переміщень та маневрів. Обфорівці, які тримають під контролем село, приготували неприємні сюрпризи. Коли вони відкривають двері, тростяшки відразу дим пускаються. Щоб вони не швидко залітали, вони не бачили, що тут робиться. Після того, як вони почнуть стрільбу, пару вистрілів роблять, відходимо наверх. І наверху ми вже держимо другий поверх, для того, щоб вони не захопили повністю здання і перекрити селище. Литовський взвод починає штурм. Незважаючи на запеклий супротив, швидко знешкоджує терористів. У село входять американські морпіхи. Обфорівці дають їм жорстку відсіч. Вони добре продумали оборону, тож серед морських піхотинців не обійшлося без втрат. Інструктор вказує умовно поранених і вбитих. Евакуйованим з поля бою у безпечному місті надають першу допомогу. Ранили дуже багато, ранили чоловік 10-15. Командир литовського підрозділу каже, його підлеглі діяли професійно. Усіх ми знешкодили без втрат і поранених. Вороги були сильними та зайняли вигідні позиції, але їх ми знищили. Ми працювали разом із підрозділом із США. Вони професіонали і нас підтримували. Завжди бракує часу продумувати операцію до дрібниць, як і в реальному бою. Тож доводиться діяти і ухвалювати рішення швидко. Ми вчимося і в українців, дослухаємося до їхніх порад щодо обладнання, покращення тактики дій. Дії українських підрозділів буде оцінювати інструктор, який сам пройшов пекло війни. Місії в Афганістані та Іраку напружені, особливо на початку операції. Багато патрулів. Ми шукали ворога. Звісно, були поранені. Найстрашніше сталося в Іраку в 2003 році. Ми були в Багдаді у патрулі. Дівчинка принесла нам снаряд. Незрозуміло, підмовив її ворог, чи вона сама його знайшла. Але він вибухнув. Один солдат загинув. Шестеро дістали поранення. Що мені допомагає в таких ситуаціях? Я довго вчився контролювати стрес, зберігати спокій, щоб робити свою роботу, рятувати солдатське життя. Активна фаза навчання триватиме 2 дні. Завдання для підрозділів щораз стають складнішими. І якщо вояки впораються з їх виконанням, екзамен на злагодженість дій буде пройдено. Юрій Стоянський, Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Час Ч. Військовослужбовці на Львівщині тренувалися захищати повітряний простір. Пошук та знищення цілей у повітрі – такі завдання стояли перед підрозділом зенітних ракетних військ на комплексі С-300. За лічені години бійці розгорнули дивізіон та заступили на чергування. Зараз нам випала, я рахую, на мою думку, дуже велика честь для того, щоб ми реально відпрацювали це питання, реально розгорнули в повному составі техніку, обслуга тренується. На даний момент заходи проходять по плану. Техніка розгортається, подальшому проводиться контроль функціонування, ну і виконання поставлених задач. Ракетники діють так, немов загроза справжня. Кажуть, що завдяки таким тренуванням можуть до автоматизму відпрацювати свої дії, аби в реальному бою випередити супротивника. Обслуги повинні постійно знаходитись в готовності до виконання поставлених завдань, вміти своєчасно і швидко звернути техніку, зробити маневр, розвернутися на визначеній позиції, виконати бойове завдання і поміняти місце дислокації.
Після повернення в пункт постійної дислокації військовослужбовці нестимуть бойове чергування в системі протиповітряної оборони країни. Нікіта Вишник, Владислав Назаркевич, Час Ч. Інформація у ЗМІ про те, що пошукова організація «Чорний тюльпан» припиняє свою роботу, викликала резонанс у суспільстві. Проте розшук загиблих та безвісти зниклих бійців не зупинявся і не зупинятиметься ні на хвилину. В цьому запевнив начальник управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України. Місія «Евакуація 200» – це не місія «Чорного тюльпана», це місія Збройних сил України. Тобто «Чорний тюльпан» на правах, як і решта, входили до складу груп цивільно-військового співробітництва, де-факто були нашими підлеглими і залишаються. Вони ще не виходять, деякі їх висказування, вони, скажімо так, провокаційні, але я хочу подякувати пошуковцям з Союзу «Народна пам'ять», які беруть і будуть продовжувати брати участь у пошуковій роботі. З пошуковцями Міністерства оборони співпрацюють представники інших організацій, зокрема МВС, Національного військово-історичного музею та волонтери. Допоки не створено єдиної бази, звертатися за допомогою можна в декілька інстанцій. Міжвідомчий центр з питань полонених та зниклих безвісті при Службі безпеки України. Дніпропетровська адміністрація, яка взяла на себе обов'язки по координації цієї роботи, теж вони надали телефони. Можна звертатись до Дніпропетровської адміністрації і до Національного військово-історичного музею. Це база даних, яка була сьогодні репрезентована. Теж онлайн телефони знаходяться. Ми синхронізовані, обмінюємося інформацією. За словами правоохоронних органів, за період АТО відкрито більше 5,5 тисяч кримінальних проваджень щодо зниклих безвісти. Близько 500 тіл ідентифіковано, а в Дніпропетровську в морги доставлено більше 900 загиблих бійців. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч. Київський художник Святослав Пащук створює патріотичні плакати для бійців АТО. Постери малює в стилі пінап, який був дуже популярний під час Другої світової в Європі та Америці. В Америці зображували дівчат в також військовій формі, які закликали, що з таким посилом, мовляв, я дівчина, я служу, а ти не можеш типу, піти в армію, ну такий був посил. Якщо в хлопця, уявно так кажемо, не було дівчини, то він міг собі придбати такий календарик чи невеличку відкриточку, тримати її в себе в цьому, і якби це давало йому якусь мінімальну надію, що він повернеться. Святослав пригадує, що перший плакат намалював заради розваги. Близьким та друзям ідея сподобалась. І навіть незнайомі люди почали постити фото на своїх сторінках у соцмережах. Перших два постери створив так, з голови, це такий, кажуть росіяни, собирательний образ. А згодом самі фанати, яким сподобалась продукція, вони почали просити, що в нас є знайомі, дівчата також красиві, які безпосередньо беруть участь в допомозі хлопцям в АТО, волонтерять і так далі. Так з'явилася ціла серія «Сепаратизм шкідливий для вашого здоров'я». Плакати присвячені різним підрозділам Збройних сил, а також прикордонникам, Нацгвардії і добровольчим батальйонам. Стараюсь використовувати нашу зброю, тобто ту зброю, якою воюють наші хлопці. Дивлюсь, наприклад, в якій формі, яку форму використовують ті чи інші підрозділи, як вони вдягаються, які, значить, символи використовують, шеврони і так далі. Тому намагаюся відтворити, ну, саме з тими деталями і в тій стилістиці, в якій вони дійсно воюють. Вже готові 9 постерів. Художник оплачує друк плакатів і через волонтерів передає наклад на передову. Дуже багато людей присилають з фронту власне фотографії, де постери наші висять і в казармах, на техніці. Дуже часто хлопці на їхній фоні самі фотографуються. Серед таких історій одна дуже романтична. Про неї Святослав розповідає з особливим задоволенням. Одна з моделей, яка волонтер, вона після того, як її постери розійшлись на фронті, знайшла свого коханого, і вони одружилися. От вони зараз, чоловік служить її, військовий, і ну, їм ця продукція, цей постер допоміг знайти один одного. До кінця року художник планує видати яскравий календар. На вторговані кошти мріє придбати щось потрібне для наших вояків. Поставила собі за мету зібрати гроші для спорядження снайперської пари. Не знаю, чи це вдасться, бо сума на спорядження двох навіть людей з важкими гвинтівками снайперськими дуже велика, колосальна. Але плакати вже і так полегшують солдатські будні. Вони піднімають настрій та додають оптимізму. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік. Час ще.